Вітаю вас! З вами телепрограма «Тиждень Енерго». Працівники ПАТ «Хмельницькобленерго» втілюють у життя амбітну задачу – відновлення вуличного освітлення у селах області. Як це відбувається у Кам'янець-Подільському районі – дивіться вже зараз. Розтягнені сухожилля, зіпсовані взуття та одяг та ще й нічні страхіття, що живляться темрявою. Усе це не сценарій для фільму жахів, а, на жаль, реалії багатьох українських сіл, у яких і досі немає вуличного освітлення. А якщо колись і було, то з плином років усе прийшло в занепад або було знищено місцевими вандалами. Отож, відновлення світла на сільських вулицях – це не чиясь примха, а нагальна потреба часу. У Кам'янець-Подільському районі, який обслуговують працівники одноіменного РЕМу, нині активно відновлюють вуличне освітлення. Зараз якраз тривають роботи на території Устянської сільради, яка охоплює 7 сіл і понад 3 тисячі населення. Ми всі рівні стараємося співпрацювати з Кам'янець-Подільським РЕМом. Чи нам вишки треба, значить, на послуги, там, проплачуємо там, приділені гроші за вишку, там, чи, значить, вуличне освітлення. Ми поставили, встановили, значить, вуличне освітлення за ці роки десь поверх 200 фонарів. Ще плануємо у цьому році до кінця року є у планах десь під 100 фонарів ще поставити по всіх населених пунктах. Фінансування вуличного освітлення частково взяли на себе підприємці, які орендують землю на території сільради, решту – за кошти з бюджету сільської ради. Таким чином сам процес не б'є селянам по кишені, а енергетикам дозволяє заробити якусь копійку. Тим більше, що тутешня громада високо цінує якість робіт, здійснених працівниками Обленерго, тому інших підрядників не шукає. Ми нікого не шукаємо, ніде ніяких приватників, нічого. Я задоволений роботою РЕСу, як і по других роботах по населених. Десь там треба обрізати дерево, десь там є на провода, питань нема. Заявку на диспетчера, машина виїжджає, обрізають. Лише за минулий рік бригади Кам'янець-Подільського РЕМу розвіяли нічний морок у багатьох селах району. В нинішньому році робота триває не менш активно. Незважаючи на спеку, що стоїть на дворі, енергетики намагаються якнайефективніше використати кожну погожу годину. Практично в нас є 6 дільниць району, і кожна дільниця кожного року задіяна на відновлення вуличного освітлення. Значить, за 2014 рік ми заробили коштів на суму 124 тисячі гривень. Задіяно було 7 сільських рад. Обсяг такої роботи дуже великий, а швидкість виконання залежить від багатьох чинників, у тому числі об'єктивних. Але попри все, нічне світло невпинно охоплює дедалі більшу територію району, а енергетики чітко дотримують намічених планів роботи. В даний час займаємося монтажом вуличного освітлення в селі Шутниці Устянської сільської ради. Змонтовано 32 фонара на сьогоднішній день. І сьогодні вже виставили ще 4. Плануємо до кінця дня десь порядка 10, а то й 12 фонарів. І далі будемо продовжувати при плані 50 фонарів по селі Шутівці. До речі, монтаж вуличного освітлення – не основна, але дуже суттєва ділянка роботи цих людей. В основному вони займаються ремонтом трансформаторних підстанцій. Та нерідко саме завдяки підготовчим роботам при проведенні вуличного освітлення можна здійснити якісну профілактику і ремонт трансформаторних підстанцій. Вони доводять цю нашу КТП, ЗТП до такого стану, що ми тільки вже регулярно, згідно графіка, проводимо їм 2-3 роки технічне обслуговування і подаємо надійну, безперебійну електроенергію. Попервах, коли починається розчистка зелених насаджень, енергетикам деколи доводиться наражатися на невдоволення місцевих мешканців. І коли з людьми поговориш, коли люди усвідомлять, що це таке і яку користь дає вуличне освітлення, люди нам йдуть на зустріч і потім вже в їхній свідомості, значить, це все переломлюється, і наоборот, вони нам починають допомагати ще гілку,
відтягнути, от, води подати. От, і після того вони нам дуже і дуже вдячні. Ну, звісно, вдячні. Спасибо, що зробили. Хорошо, добре, що буде світло. Вечором сидиш, вже не боїшся вулицею десь йти. Зимою теж такого. Вже 5 годин вечором вже темно сидить. Серед тих, хто своєю невтомною багаторічною працею прокладав нам дорогу у світле, причому буквально світле майбутнє, ветерани енергетики Хмельниччини. Сьогодні ми розпочинаємо цикл сюжетів, приурочених до 20-річчя кампанії «Хмельницькобленерго» під рубрикою «Фундатори енергетики». Отже, знайомтеся, колишній начальник Кам'янець-Подільського РЕМ Леонід Дитинюк. У нього були серйозні шанси не потрапити в омріяну енергетику. Спочатку тоді, коли його, повоєнного випускника, відправили служити на флот. Вдруге тоді, коли він приїхав поступати і з'ясувалося, що вступні іспити вже почалися. Та в першому випадку Леоніда Дитинюка врятувала від кар'єри морського вовка хронічна ангіна, а в другому прийомна комісія зважила на відміни атестат юнака. Хлопець, який закінчив звичайну сільську школу в Шарівці Ярмолинецького району, виявив неабиякі знання з усіх шкільних предметів. Подивились на ці документи мої, кажуть, ну ладно, ми вас приймемо. Бо в мене було тільки 2 четвірки, все, 5-ірки в атестаті. Прийняли мене, я навчався з 51-го по 56-й рік. В 56-му році розпреділення і направили, ну я хотів в свою область попасти, направили в Хмельницьке, значить, управління сільського господарства. Тоді, всередині минулого століття, Подільська глибинка ще не була помережена дротами, як тепер, а в селах усе ще вечеряли при каганці. Отож, перед молодим енергетиком стояли амбітні завдання – дати світло у найвіддаленіші куточки Кам'янець-Подільського району. Будувалась Ніверська ГЕС в 57-му році. Я розрахувався в МТСі і пішов техноруком Ніверської ГЕС. Осінню до Октябрьських свят ми запустили в 57-му році Ніверську ГЕС. Я працював техноруком. Ну, на той час енергетика тільки почала розвиватись, бо я приїхав в район, то ніде ще не було ліній електропередач по полях. Ніхто не будував цих ліній. І я почав робити електрифікацію. В 60-му році мене попросили, щоб я дав згоду піти головним інженером Цвікловецького каскаду електромереж. Тоді він тільки організувався і називався Цвікловецький каскад ГЕС. Входила Ніверка, Заваля ГЕС і Цвіклусі. А в 54-му році вже оприділили, нас назвали Кам'янець-Подільський РЕС, і ми почали розбудовувати лінії від державних мереж. До того не було такої команди, що можна робити від державних, а тоді вже розрішили. Ми почали будувати лінії від міста Кам'янець-Подільський на Цвікловці, з'єднали вже з городською енергосистемою, і так ми розпочали електрифікацію нашого району. Саме за участі і під керівництвом Леоніда Андрійовича в районі вперше були побудовані лінії на 35 кВт, що забезпечували надійне живлення від державних електромереж. І розпочалося активне будівництво трансформаторних підстанцій. Наш район був в період цього будівництва самий більш такий об'ємистий. Ми побудували біля 13 трансформаторних підстанцій. 35 на 10 і 110 на 10. Це було саме, ну, район дійсно найбільший в області. І було завдання поставлене до старіччя з дня народження Леніна зробити повністю електрифікацію району. Ми з цим завданням справились. І всі, до всіх населених пунктів, до кожної хати, на ферму і так далі була підведена електрична енергія. Ми рапортували перед обласною організацією, що ми роботу виконали, і це було зроблено в 70-му році.
На той час Леонід Детенюк уже обіймав посаду головного інженера Кам'янець-Подільського РЕМу. Втім, він міг ніколи не очолити загін районних енергетиків, якби доля не запропонувала йому ще один шанс. Тут теж випала доля така. Значить, ми були розміщені на Цибульовці. Отут рядом є дома. Нас з Цвіковиць ми були переведені сюди в 64-му році. Розміщались тут. І коли виникло питання, що виробничі приміщення не відповідають запитам нашим, нам предложили зробити Кам'янець-Подільський РЕС, там, де він зараз розміщений, але роботи виконати хозспособом, тобто своїми силами побудувати ті всі приміщення. Ми не відказались від цього, бо тільки три РЕСи погодились робити такі роботи хозспособом. Це Чемеровецький і Донаєвецький, в тому числі і ми. Начальник РЕМ, почесний енергетик Радянського Союзу, у Леоніда Детенюка багато регалій. Він і сам не відразу може всі пригадати. Він не досягнув би цього, вважає ветеран енергетики, якби не відчував повсякчас допомогу міцної команди, яка і надихала, і контролювала, і фонтанувала енергію. Вищестояща організація допомагала багато. Ходили ми в передовиках, чотири області – Чернівецька, Тернопільська, Хмельницька і Вінницька. Ходили в Вінниця Енерго. Ми займали не одного раз перше місце по Вінниця Енерго. Давали нам премії, як кажуть, грамоти і так далі. Незважаючи на свій поважний вік, Леонід Андрійович і досі тримає міцний зв'язок з улюбленою енергетикою, зі своїм колективом. Він очолює Раду ветеранів Кам'янець-Подільського РЕМ і вболіває за колег, як за свою родину. Ну, компанія наша, Хмельницького енерго, вона дійсно держить передові позиції в енергетиці. Я хотів би побажати, щоб не здавали, щоб держали так ці позиції, і Олександр Леонідович, щоб, як кажуть, довго працював, бо він дуже багато зробив для обленерго. Фінішувала друга зміна у дитячому оздоровчому містечку Джерельце ПАТ «Хмельницькобленерго». Про урочисте закриття зміни дивіться у наступному сюжеті. Урочиста і щемлива мить. Адміністрація, весь персонал табору зустрічають на плацу всі таборові загони. У підвечірнє небо злітає величне звучання Державного гімну України. Діти декламують віршовані рядки, у яких і радість безтурботного цікавого таборового життя, і щира вдячність дорослим, з котрими за цей час встигли мало не зріднитися. Справи чудові в джерельце у нас. Настрій веселі всі повчокчас. Ми вдячні компанії «Обленерго» за просто і щиро турбота про нас. У свою чергу директор табору Олег Віш звертається до юних таборян із теплим напутнім словом. Слова вдячності мовила заступник голови профкому ПАТ «Харківобленерго» Євгенія Ситникова. Коли під'їжджали на автобусі к лагерю, наші діти повскакували з місць з возгласами «Джерельце, джерельце», тому що стільки позитивного вони слышали вже об этом лагері і з терпінням просто ждали встречі. Спасибо вам огромное за все. И, конечно, слова благодарности руководству Хмельницкобленерго за организацию детского отдыха на таком высочайшем уровне. На завершальній лінійці зміни найактивніші юні співаки, танцюристи, дотепники, спортсмени отримують заслужені фірмові відзнаки джерельця та цінні дарунки. Цікавий та насичений відпочинок позаду. Яким він видався для дітей? Ми вирішили запитати це у них самих, зокрема у юних харків'ян. Опять повторился тот год, тот день. Как бы не очень хотелось, чтобы заканчивалась эта смена. Даже очень грустно. І мені тут дуже сподобалося, дуже гарна атмосфера, чуйні вважаті, добрі друзі. Я сюди, коли приїхала, зразу ж зустрілася зі своїми друзями. Я тут уже четвертий раз, от з прошлого року познайомилася з Катєю, і ми цього року вирішили приїхати вдвох. Мені дуже сподобалось, хочу повернутися сюди ще раз. Дуже багато різних конкурсів, розвлечень, є бадмінтон. Мені подобається грати в настольний теніс, ходити кожен день в басейн. На цьому час нашої програми вичерпано. На все добре. Зустрінемося, як завжди, за тиждень.